Вітаю вас на телеканалі «Рівне 1». Це програма «Авторама». Я її ведучий Юрій Габдулхаков. Сьогодні у програмі гаджети та різні пристосування на автомобілях, а також автомобільні новини «Рівного». Перед тим, як виїжджати на дорогу, на автомобілі потрібно навчитись керувати транспортним засобом. Зазвичай майбутні водії проходять навчання в автошколах та учкомбінатах. Інструктори та майстри виробничих навчань постійно прагнуть вдосконалити свою майстерність і щорічно вони змагаються за перше місце у списку серед інструкторів. Нещодавно в одній з автошкіл Рівного, а саме в рівненській автошколі ТСОУ, пройшли змагання з швидкісного та фігурного маневрування. Про це детальніше у сюжеті спеціального кореспондента «Автомоторев'ю» Сергія Головні. Вісім майстрів виробничого навчання віком від 25 до 70 років змагалися у швидкісному маневруванні автомобілем. Змагання традиційні для рівненської автошколи з багаторічною історією. Метою є відбір найкращих інструкторів для участі в чемпіонаті України. Рівненська автошкола щорічно проводить такі змагання по вдосконаленню майстерності наших працівників для того, щоб виявити найкращі за професією. Тому щорічно в літній період перед обласними змаганнями, які відбудуться в нас 17 липня на цьому стадіоні технічних видів спорту, рівненська автошкола, яка має достатньо великий штат працівників таких, що займаються навчанням водіїв, ми проводимо змагання серед своїх майстрів, щоб представити нашу команду рівненську автошколу достойно на змаганнях обласних. Траса доволі складна. Її елементами були такі фігури пілотажу, як бокс, естафета, традиційна змійка, колія, ворота, стоянка та стоп-лінія. Фігурне водіння – справа не з легких. Керманичам потрібно показати не тільки найкращий час проходження дистанції, а й набрати якомога меншу кількість штрафних балів. З цим завданням краще за інших порався майстер виробничого навчання Василь Стецюк. Я приємно задоволений. Приймаю вже не перший раз участь в таких змаганнях. Результати все краще і краще. Я сподіваюся, що буду тримати такі результати і йти вгору в майбутньому. Переможець, окрім грошової винагороди, грамоти та кубку, отримав у своє розпорядження і новенький автомобіль «Део Ланос», за кермом якого відтепер буде навчати нових учнів тонкощам водіння. Так, звісно, будемо проводити навчання на новому автомобілі. Можу сказати, що особливо молоді оці хлопці, бачите, перемагають, бо в нас колектив такий, що вже є люди, яким по 70-75 років, то вони ще трошки так вже хвилюються ці змагання, а молоді хлопці, вони такі бистрі, виконують ці вправи і показують свою майстерність. Наступним етапом стануть обласні, а потім і всеукраїнські змагання з фігурного водіння, в яких рівняни також не пасуть задніх. В історії було таке, що ми займали призові місця серед республіканських змагань. А якщо дати не перші місця, то ми не пасемо задніх, тому що заклад у нас солідний. І тому займаємо всього, якщо по Україні десь взяти 25 областей, то перші десятці рівненська автошкола значить. Автомобілебудування не стоїть на місці. Вчені та інженери постійно втілюють в транспортні засоби різні новинки та вдосконалення. Про це все поділиться з нами програма «Світ автомобілів». Дивовижний світ автомобілів. Дорога майбутнього. Бачити і бути побаченим вночі – все виникали проблеми від часів створення авто. Допомогли яскравіші, кращі направлені фари. Проте виник ризик засліплення інших учасників дорожнього руху. Використання всіх високотехнологічних приладів додало 26 тисяч до вартості седану BMW 7 серії, ціна якого і без того була завеликою. Проте нова система нічного бачення перетворює їзду на епізод із фантастичного фільму. До нової системи BMW додала технологію розпізнавання людей.
Використовуючи дальню інфрачервону область, вона розрізняє людей і тварин. Система видає чітке, чисте зображення на відстані 300 метрів. Це вдвічі більше, ніж освітлюють фари. У авто встановлено контролер на кшталт комп'ютерної миші, меню для навігації, музику. Різноманітні параметри авто можна обрати на дисплеї, вмонтованому у панель пристрою. Ви можете обрати мову, не обов'язково досконало володіти німецькою. Модернізований верхній екран проєктує важливу інформацію на лобове скло. Перед очима водія з'являються повнокольорові зображення. Насправді, для його роботи потрібно менше 10 діодів, в той час, як у попередніх версіях системи, потрібно було більше сотні. В сучасних BMW більше обчислювальної потужності, ніж знадобилося в 69-му році, щоб відправити людину на місяць. З таким рівнем технічного оснащення не дивно, що доступне бездротове підключення до інтернету – функція, яка невдовзі стане звичною в усіх нових авто. З онлайн-мапами, пошуковими системами можна планувати поїздки, які виходять за межі можливостей супутникової навігації. Машина має стояти, щоб водій міг користуватися інтернетом, але пасажири на задньому сидінні можуть використовувати авто як робоче місце. Концепт Ford Family Van створено на основі фургону робочого класу «Транзит». Він – знахідка для найбільш веселих родин. Покупці, для яких Ford розробив Family Van, батьки з різних країн у віці за 30, які мають витончений смак. Це включає можливість змінити відтінок вікон, наклеїти наліпки з квітами і пофарбувати двері зсередини в яскраві кольори. Окрім цих незвичних штрихів, зовні Transit Connect схожий на стандартний Ford Transit. Дизайнери старанно розробляли салон авто, зосередившись на розвагах для тих, хто сидить на задньому сидінні. На екрані, розміщеному над передніми сидіннями, показують фільми, а дверні панелі зроблені за принципом віртуальної дошки. Це дозволяє дітям малювати на стінах. Якщо фарба потрапить на чохле сидінь, їх можна легко зняти і випрати. Турбуючись про родину, також подбали про відсік для багажу. У бічну панель вмонтовано дозатори, засобу для дезінфекції і сонцезахисного крему, а також набір рацій і аптечка. Візок можна розмістити під відсіком для багажу, а два самокати закріплено на дверях. Щоб речі не губилися, Ford обладнав Family Van системою Work Solutions. Ярлички радіочастотної ідентифікації можна наклеїти майже на все. Іграшки, спортивне спорядження, навіть на маленьку дитину. Сигналізація попередить водія, що якоїсь речі бракує. Концепт-кар, який був мрією дизайнера і був бажаним, змінюється, коли надходить до серійного виробництва. Губиться художнє чуття. Схоже, це стається завжди. Частина зникає, коли бухгалтери беруться за креслення, а більшість втрачається, коли техніки неупереджено розглядають у мікроскоп процес виробництва і міцність. Проте Family Van базується на фургоні «Транзит», який пройшов перевірку часом, тож він надійде у виробництво. Хіба що йому бракуватиме кількох дивацтв. Ford планує представити «Транзит Connect» у дво- і п'ятимісній версіях з різноманітними конфігураціями вікон. Цікаво те, що в Туреччині всі фургони збиратимуть з двома вікнами. Їхні комплектації змінюватимуть у країнах, де продаватимуть. Які перспективи чекають на авто, якому не потрібен водій, на авто, яке саме собою керує? Така технологія існує. Супутникова навігація високої точності, цифрові камери, які можуть бачити і вдень, і вночі. Завдяки DARPA-управлінню, дослідження перспективних програм у сфері оборони, яке проводило розробку під патронатом Департаменту оборони США, авто без водія стало реальністю.
Може, воно і велике, та це лише початковий етап розробки системи. Керування, гальмування, перемикання передач і прискорення, поєднання механічних і електронних компонентів, які ефективно контролює комп'ютер, розміщений у багажнику. Друга система обробки даних отримує інформацію з сенсорів, дізнається, що навколо авто, чи є попереду перепона, чи потрібно об'їхати. Потім інформує першу систему, який шлях обрати, з якою швидкістю їхати, встановлює параметри роботи авто. Тут встановлено звичайний персональний комп'ютер, який щитує скановані дані, маршрут, що надає інформацію про вулиці, а потім використовує сенсори, щоб визначити знаходження бордюрів, розмітки і допомогти авто лишатися на своїй смузі. Встановлено 3 лазерні сканери, один ззаду, 2 спереду. GPS на даху, пристрої спеціально розробили для цього авто. В найближчому майбутньому розроблять технології, що зроблять авто безпечним. Зараз ми приділяємо увагу тому, що дозволить зробити авто безпечнішим. Воно може об'їхати перешкоду, це може бути інше авто чи людина, яка стоїть перед ним. Ви ж не хочете скалічити людину. Це одне з найголовніших завдань цього проєкту на даному етапі. Volvo будує, пам'ятаючи про водія. Воно використало найсучасніші технології у своєму концепт-карі ACC2 вартістю $10 мільйонів. Він дає шанс побачити, як компанія уявляє керування машиною у майбутньому. Якщо знаєте, де сидить водій, можете розробляти авто з цієї позиції. Якщо ваші очі тут, ви можете розробити якомога кращий дизайн всього, що бачите перед собою, а також того, що бачите з авто. У дзеркалах, на дверях і бамперах монтовано сенсори і камери. Вони усувають мертві зони і попереджають про можливість зіткнення. Система адаптивного освітлення контролює швидкість і рульове управління. Інфрачервона камера полегшує керування вночі. Хоча, ймовірно, ACC2 не надійде у виробництво, та надійдуть багато пристроїв, покликаних врятувати життя. Концепт-кар Nissan PVO2 працює на батареях. Він призначений для водіїв, які не надто вправні в паркуванні. Його кабіна може розвернутися на 360 градусів, колеса повертаються під прямим кутом, що дозволяє авто маневрувати боковими спусками і полегшує паралельне паркування. Також у PVO2 вмонтовано робота, який може підтримувати розмову з водієм англійською чи японською. З цією машиною впоратися легко. І ви зручно почуватиметеся під час керування. Можете їхати куди заманеться і не перейматися через навички водіння. Окрім побаченого, що приховує майбутнє для дивовижного світу автомобілів? Можливо, одного дня авто без водія перевозитимуть нас до пункту призначення, поки ми питимемо чай і читатимемо газету. Чи літатимуть авто? Чи зникне потреба в заправних станціях завдяки альтернативним джерелам енергії? Чи залишаться автомобільні аварії у минулому? Насправді, на всі ці запитання можна відповісти «ні». Авто не літатимуть, аварії траплятимуться, а заправні станції існуватимуть. Їх ставатиме менше, і вони будуть далі одна від одної, та двигун внутрішнього згорання зникне не скоро. Мабуть, це добре для тих, у кого змазка під нігтями, і тих, хто любить техніку. Адаптовано студію StarMeister на замовлення компанії Sonar. У наступному випуску авторами німецький автопром від початку і до сьогодення, а також інтернет-підбірка неймовірних транспортних засобів. Потужного вам настрою та комфортного відпочинку. Не забувайте заходити на наш сайт rivne1.tv та залишати коментарі, побажання і запитання. З вами була програма про автомобілі «Авторама». Побачимось!